Серед питань, котрі обговорили обранці – освітні, зі сфери медицини і земельні. Спочатку депутати підтримали запити своїх колег. Відтак заслухали звіт заступника начальника Виноградівського відділення поліції, який доповів про стан законності, боротьбу зі злочинністю та охорону громадського порядку. 1 серпня цього року в ході також реформування системи запрацювали групи швидкого реагування. Тобто весь район поділений на зони, кожна зона обслуговується певною кількістю працівників поліції. За його словами, рівень злочинності порівняно із минулим роком знизився у кілька разів. Однак громадськість і деяких депутатів обурили слова пана Рацина. Вони стверджують, поліцейські не працюють, рівень розкриття злочинності найнижчий з-поміж інших районів, навіть заяви людей не реєструють. Основний критерій оцінки поліції зараз – це є довіра громадян до поліції. Це все статистика. Статистику хто робить? Роблять поліція. Але хто перевірив, чи відповідає та статистика тим, значить, чесно, що вони казали? Звітував і виконувач обов'язків керівника Бергівської місцевої прокуратури Володимир Жилкін. Його виступ також викликав хвилю обурення серед громадськості із тієї ж причини. Питали близько 200 чоловік біля приміщення суда. І ви знаєте, результат цього опитування показав наступне, що майже переважна більшість людей не довіряє саме найбільше прокуратурі і поліції. Найбільше на сесійному засіданні обговорили освітні питання. Депутати підтримали порядок призначення директорів шкіл із подальшим доопрацюванням від депутата Юрія Ліхтея. Депутатами, які допомагали мені в розробці цього проекту, старалися максимально підготувати проект для того, щоб усунути корупційну складову щодо призначення керівників навчальних закладів, максимально захистити тих керівників, які будуть за рішенням конкурсної комісії призначені на посади керівників. Окрім того, депутати підтримали зміни до районного бюджету. Окрім ремонту доріг, ліквідації наслідків градобою, будівництва соціальних об'єктів, передбачені кошти і на зарплату медикам, освітянам, працівникам сільських рад.